Добрий вечір. Ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Зі мною у студії народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Тетяна Плачкова та народний депутат попередніх скликань Юрій Кармазін. Вітаю. Вітаю. Доброго дня. Двері до членства України в НАТО відчинено. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час свого виступу у Верховній Раді України. Сьогодні зранку президент України Володимир Зеленський провів зустріч із генсеком Альянсу у Мар'їнському палаці в Києві, після якої розпочалося засідання комісії України-НАТО в рамках візиту Північно-Атлантичної Ради НАТО в Україну. Під час засідання комісії сторони домовилися про оновлений консолідований пакет проєктів та обговорили перспективи співпраці в рамках програми розширених можливостей НАТО. Ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити, Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом. Я нагадую глядачам, ви можете долучитися до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. Тож, будь ласка, пані Тетяна, скажіть, як ви зараз оцінюєте ці напрямки відносин між НАТО і Україною? Доброго дня ще раз. Ви знаєте, якщо ми поглянемо на принципи НАТО, да, то країни-учасники не можуть мати будь-який конфлікт не можуть мати якісь конфліктні території. Тому на сьогоднішній день про це говорити занадто рано. І я вам хочу нагадати, що наша країна не мала жодних перешкод і суперечок в той час, коли вона була позаблоковою державою. І, на жаль, той режим минулої влади, який змусив внести зміни до Конституції, які ми маємо сьогодні і маємо такий напрямок до НАТО, мені здається, на сьогодні він недоречний, і нам потрібно повертатися до позаблокової держави для того, щоб, якщо ми маємо перемовини з НАТО, ми їх мали виключно на позиції українських і захищаючи свої власні інтереси. Ну, у нас навіть зараз в Конституції прописано, що ми зараз до НАТО хочемо. Я ж кажу, що ці зміни ж були внесені саме ж за минулого режиму Петра Олексійовича. Тобто ви зараз маєте на увазі, що повернутися до позаблоковості і бути нейтральною державою. І саме в цьому сенсі ми зможемо, по-перше, досягти миру, тому що це питання також таке, яке ключове в питаннях миру сьогодні. Ми це розуміємо, не потрібно собі брехати. Так? Тому, звичайно, ми повинні мати відносини з Альянсом, але в той же час повинні залишатися позаблоковою нейтральною державою. Саме це принесе цілісність українській державі і надасть українському громадянину відчути себе незалежним. Пане Юрію, а як ви вважаєте, це стрімлення до НАТО, це послідовність політики Порошенко? Знаєте, я хотів би виходити з Конституції. На превеликий жаль, пані Тетяна не пам'ятає, бо зараз вона говорить точно так, я прошу без образ, як я чув сьогодні вашого ідейного вдохновителя, пана Медведчука, кума Путіна. І от в мене питання. Режим Порошенка. Я перший за те, що Порошенко сів в в'язницю. Ну не за те, що Російська Федерація напала тоді, коли бездумно кум Путін закликав, що зробити? Здати державні інтереси зараз, закликав. Тому, знаєте, давайте відійдемо від політичного піару. Я ж вас не перебував. Я ж вас не перебував. Вибачте, будь ласка. Сьогодні опозиційна платформа «За життя» обрана українським народом. Якщо ви так зневажаєте український народ сьогодні, то, будь ласка, відноситеся до вибору українського народу відповідно, як народний депутат минулих скликань. Я вас не перебував. Пане Юрію, так, ну, але все ж таки саме стосується, що про політичну приналежність, то я відношусь до партії захисників вітчизни, до тої партії, яка передбачила, коли приймалась Конституція,
на яку ви сьогодні зараз плюєте фактично. Ми не плюємо. Ну як, ви ж не поважаєте її. Оце Конституція. Чому ми її не поважаємо? Там написано. Сьогодні партія Лавна намагається так знівелювати Конституцію, як не знівельовує її ніхто до цього часу. Я перепрошую. Ви прийняли присягу на вірність Конституції. Звичайно. Людина, яка писала текст присяги, сидить перед вами. Будь ласка. Я вас дуже поважаю. Будь ласка, я вимагаю від вас, дотримуйтесь Конституції. В Конституції написано, я вважаю, що нічого не дає той запис. Він нічого не дає для України. Той запис, що ми йдемо. Але Путін на нас напав і відібрав майже 20% території. Це ваша власна заява зараз лунає, ваша власна заява. Що, я не зрозумів, а що ви проти того? Ні, пані Юрій, скажіть, будь ласка, яким чином? Крим у нас не відібрали. Нас не обстрілювали з кордону. Скажіть, будь ласка, яку партію сьогодні називають партією війни? Мабуть, Путіна партію. Мабуть, якщо ви запитаєте українців і вийдете на вулицю, то вони партією війни якраз називають партію, яка очолювала минулу владу. Я весь час хожу по вулицям. Давайте будемо стриманіше трошки. І партію, яка очолювала минулу владу, шановні гості, пане Юрію, скажіть, будь ласка, ну яким чином все ж таки наша вся політика... Можливо, своє відношення до... Ну я ще й хочу це почути. Так от, я вважаю, що сьогодні серйозний день, дуже серйозний день. Тому що не кожен день, на два дні приїжджає, не кожен місяць, на два дні приїжджає генеральний секретар НАТО. І посли з 29 країн. Зразу. Країн НАТО. З 30-30 кандидат також був тут. Це перше. Друге. Я вважаю, що в тій ситуації, яка зараз є, єдиний вихід для відновлення територіальної цілісності України, бо тут мені казали, що дорога до миру, досягти миру і так далі, я б дуже хотів, щоб ми пам'ятали, що 13 тисяч наших людей вже вбито, біля 30 тисяч поранено, і 2,5 мільйони розсіялося, тому виїхали, покинули свої домівки. Тому оце нам приніс позаблоковий статус. Я пам'ятаю, коли ідеологічні наші супротивники на Бухарестському саміті якраз... Тією причиною, яка спричинила війну, якщо ви, я думаю, що ви це пам'ятаєте, я вас дуже поважаю, ви насамперед були на моїй першій лекції, тому я вас дуже поважаю як юриста, як фахівця, як людини, яка має певний і величезний досвід в галузі юриспруденції, і я була вашою навіть студенткою. Тому мені дуже хотілося якось знівелювати вашу думку, але в той же час, давайте нагадаємо собі... Не треба, тому що я хочу, щоб ви нагадали. Я хочу, щоб ви нагадали, як і всі нагадають. Хай. З 94 по 98 я був головою комісії по Криму. Це я написав статтю 17 Конституції. На території України забороняється розташування іноземних військових баз. І ідеологічні ваші соратники, я нічого до вас не маю. Вибачте, я перший раз в парламенті. Я кажу про соратників, бо ви представляєте сьогодні певну фракцію. Так. Я кажу, ідеологічні ваші соратники пускали кульки колись в парламенті, блокували парламент. І коли ми залишили і дали Крим, ви знаєте, що ми не втратили ні одного метра території, ні одного вбитого людини не було у нас, коли я був головою комісії по Криму. Ми припинили там, знищили міжконство, все, 4 роки. Дозволили так, щоб Крим відійшов без жодного пострілу і здався, фактично. Ну, ви, значить, зовсім не знаєте історії законодавства. Я вам нагадаю. Я нагадаю ваша студентка, тому я дуже добре знаю. Я вам нагадаю. Значить, я вам нагадую. З 94-го, повторюю, по 98-й, а в 95-му, в березні, 95-му, 17 березня, були прийняті рішення парламентом, і після цього ми мирно абсолютно жили. Ліквідували президентство в Криму, ліквідували сепаратизм. Був під контролем взятий Цеков, що він сьогодні в Держдумі. Всі ці люди, всі вони нам знайомі. Ми все зробили для того, щоб Крим був в складі єдиної України. Ми все зробили, щоб було мирно. Поки не з'явилися куми, тоді ще кумом не було. Не було ще кума. Тоді ще був дитячий санаторій, на місці якого побудована потім була дача, де Путін гостив. Так, на превеликий жаль, знаєте,
Дайте мені багато реплику, тому що ми дуже багато говоримо про минуле, про події, які гинуть кожного дня. Якщо ми кожного разу будемо згадувати про 94-й, 5-й, 7-й і 8-й рік, а я вважаю, що Зеленський сьогодні зробив красиво. Це ваш план надалі? Ні. Наш план надалі вигнати з української території. Скажіть, будь ласка, ви любими способами, повторюю. Любі способи – це ціна чоловічого життя. Наш план сьогодні – виграти в цій війні, не здатися, а перемогти в цій війні. І я вважаю, що ті кроки, які зараз робить... Фінляндія за свою історію 4 рази воювала з Російською Федерацією. А Ізраїль досі співвідношення, воює. Співвідношення з Радянського Союзу і Фінляндії, це, вибачайте мені, один до 70-80. Будь ласка, давайте ми все ж таки повернемося, шановні друзі, шановні гості. Я хочу дізнатися, як НАТО зараз може вплинути... Дайте я завершу, тільки одну півхвилинки навіть, не одну. І так, сьогодні історичні події були. Чому? По-перше, відвідав Столтенберг Одесу, відвідав Одеське вище морське училище. Відвідав інститут, який там створений, маленький, бо в Севастополі захопили військово-морський. Там відвідав. Він побачив настрій українців. Він продемонстрував відкритість до НАТО. І я вважаю, що і його виступ сьогодні, і виступ Зеленського сьогодні були абсолютно позитивними. Я розумію, що воно роздратовує когось, але НАТО сьогодні сказало, що ми... поруч з українцями. Раз, друге. Вони засудили, на відміну від наших деяких депутатів, вони засудили агресію в Криму. Вони сказали, що Путін має вивезти війська з Криму. Це Столтенберг сказав. Особисто сьогодні. Тому я вважаю, що сьогодні великий день. І на кінець сьогодні Верховна Рада прийняла рішення про створення слідчої комісії по тим вибухам, які були. До речі, ви, як одесит, наприклад, як ставитесь до того, що вчора Верховна Рада, наприклад, не прийняла... Вибачаюсь, пані Тетяна, зараз у нас дзвінок в студію, давайте все ж таки ми послухаємо телеглядача. Добрий вечір, ми вас слухаємо уважно. Добрий вечір, це Віктор з Харківщини. Добрий. Кажіть, будь ласка, голосніше. Ага, я що хотів сказати, свою точку зрення. Я вважаю, що Путін крупно лоханувся, коли заліз в Україну. Це я його не оправдую за це, звісно. Ну, вважаю то. А от противники Путіна, ну, так мені обідно, що їм не вистачає образити на цим і попользуватися цією оплошністю Путіна. Ну, не вистачає в них. І вони, як думаю, вони... А дядько хотів сказати одну різницю. Яка різниця між козаком і козачком? Так що трошки подумайте. Питання, на жаль, конкретного не було, але ж телеглядачу, я так бачу, що не зрозумілі дуже, ну, наші кроки і політики. Не зрозуміли, яка оплошність Путіна... Я б її хотів побачити. Я вважаю, що з сторони ворога він дуже красиво все робить. Я вважаю, що кожна країна і кожен альянс робить все для своєї власної організації, для свого власного впливу. І наша країна так само повинна захищати в першу чергу свої власні інтереси. І інтересами України в першу чергу повинні стати незалежності. І ви дуже гарно розумієтесь в історії і пам'ятаєте, що в першій Конституції Україна була позаблоковою державою. І ми дуже мирно, в тому числі і Крим, проживали у статусі позаблоковості і нейтралітету. Ніколи таке слово не було написано ніде. Дивіться, шановні гості, ви знаєте, мені більше всього... Ви путаєте декларацію про незалежність 90-го року і Конституцію. Давайте повернемось до конкретики. Слава Богу, ну ви знаєте, Атела не промахується. Ви так багато мені казали про те, що я не повинна вас перебивати. Ви просто перепутали.
поважати мене як пані жінку. Тетяна, я поважаю, я вам сказав, давайте що я вам задам це зараз декларації. Декларації, так, декларації. Але в той же час ми зберігали... А в Конституції так вже не було написано. Ви ж... Давайте, ми сперечаємось, наразі, знаєте, це що було. А ми ж далі повинні жити, далі повинні будувати нашу країну. І насправді, саме власні інтереси нам треба постійно в нашій країні. З приводу Одеси пані задала питання. Як ви ставитесь до того, що, наприклад, вчора Верховна Рада не підтримала створення тимчасової комісії стосовно... Якби я сидів в залі, я би також не підтримав. Через що? Я думаю, зараз багато одеситів... Півсекундочку, можна я скажу? Ні, не спішіть. Не спішіть. Я люблю Одесу. Я все роблю, щоб в Одесі було добре. І за 3 тижні до того випадку я позвонив Гордону і кажу, я цим ідіотам, маючи на увазі віце-прем'єрів, прем'єрів, голову Верховної Ради і так далі, не можу добитися, щоб вони зрозуміли, що наступна буде Одеса. Кажу, давай повідом це в засобах масової інформації. І Гордон присилає мені кореспондента, і кореспондент пише, відверто і чесно, що наступними містами будуть такі-то, такі-то. І пише Одесу. Моє попередження було за 3 тижні до того. Тому що я знав, де тоді з Придністров'я люди жили, в яких санаторіях, як готувалося все. А я вам скажу, так от, що зробити, мої друзі щоб особисто, Скоріка і зробити не кажіть мені про Придністров'я. Головою, щоб будь Скоріка ласка. Зробити з головою, це треба не дружити головою, з головою. Ви тому ж були в парламенті. Комісія ви буде, що комісія буде створена. Розглянув і затвердив головою Скоріка, а заступником Леонова. То мені, наприклад, дуже незрозуміло, яким чином саме той склад комісії, який був затверджений комітетом, він що не знав, саме на голосуванні голосував проти. Якщо б вас комітет узгодив, коли ви були в парламенті, там, на якійсь посаді, тобто ви ж знали про це, ви ж писали заяву, ви узгоджувались, а у залі засідань під час голосування ви голосуєте проти. Знаєте, це моє пояснення? Нема в вас пояснення, я вам скажу чому. У мене нема, тому що не я це проголосувала. А ви не знаєте, ким був Скорік? Скорік був головою обласної держадміністрації. Я не обговорюю з вами. І при ньому висіла цілий день прапор Російської Федерації над обладміністрацією. Ви про це знаєте? Шановні гості, як це можна допустити, щоб він став... Я народний депутат першого скликання виключно. Пане Юрію, ну яка різниця, хто там був в Коріки? Велика різниця. І сьогодні ми представляємо про склад комісії. Я не спитала про склад комісії. Я спитала про ваше відношення до того, що комісія не була створена. Я вам скажу, що в залі Верховної... Вона буде створена. Ви дасте мені договорити? Я переконаний, що вона буде створена тільки з іншим головою комісії. Ви впевнені, що якщо більше... Я переконаний. Ви запишіть, що я сказав. Добре. Я насправді так само дуже багато людей стурбовані. Вона буде створена. Буде очолювати більшість, то на її об'єктивність дуже важко якось буде ставитись на об'єктивність. Так. Візьміть з батьківщини когось. Повинен саме одесит розглядати ці питання, тому що ми там були. Ви були там 2 травня? А я кажу, там дуже було багато моїх друзів. Шановні гості, давайте ми окремо ці питання. Як не дивно, от ви задали питання, чи я там був. Я вам скажу, що 2 травня я завжди, де б я не був, буваю в Одесі, бо в мене у брата день народження. І так сталося, що і в цей день я був в Одесі, у брата на дні народження. І бачив фанів, як вони йшли, все, мирно, все. І коли ми тільки від'їхали, страпляється оце лихо. Потім ми вже з'являємося, коли вже все горить і все. Але так в чому причиною створити комісію, проблема в тому, що не треба перевертати все з ніг на голову. І але дуже добре, дуже добре. Влада нічого не робила для дуже того, щоб добре розглянути це питання. Так почекайте. І визнати винних. Так я ж не був при владі, чого ви мене запитуєте? Ну ви ж кажете якби, про те, що... Якби я розслідував, повірте мені, я б дав би відповідь. У нас сьогодні є новини. Ця комісія так? буде створена? Якщо я переконаний, комісія буде створена, буде виключно створена. З монобільшості, я не буду вірити її об'єктивізм. Давайте ми з цього тому, приводу хотіла, окремо зробимо навіть... Хай очолить хтось із «Голосу». Хай чи тот же Рахманів, хай очолить хто завгодно, да, порядні, є, там дуже багато порядних людей. Вибачте, давайте, якщо чи хтось, ви когось вважаєте непорядними, то це ваша особиста думка і виключно так. Хтось із цих. Тільки її не має очолити людина,
щодо якої ведеться кримінальне провадження. Цю людину, повторюю, кримінальне провадження ведеться. Комітет Верховної Ради. І це питання повинно було розглядатися саме на комітеті. Але якщо воно вже вийшло до залу Верховної Ради, і ці люди, які були у складі, не голосували, ну, правильно це зробили. Політична маніпуляція. Тільки дураки не можуть міняти своїх думок. Це політична думок. Маніпуляція. Я розумію, що ви дуже багато разів... Я думаю, що і ви зміните свою думку. Шановні гості, давайте ми зараз переходимо до іншої теми. Зміню свою думку, ви будете пані так Наталі, казати. Але мені. Поки я що, думаю, що ви давайте ви не будете робити прогнозів стосовно я мого політичного життя. Я переконаний, що це ваша особиста думка, тому що ви, мабуть, декілька разів змінювали свою пані політичну Наталі. Думку. Пані Наталі, ну зараз давайте, щоб ви особистості не будемо мене. Переходити. Ну, просто далі. Це некоректно так. Для вас, як давайте людини, ми зараз почуємо, що стосується. Саме через це я 22 роки очолюю партію захисників вітчизни. І я, тому я знаю. І ніяких, не міняю, ніяких позицій партію. Не міняю. Вибачте, і на відміну від вашої політичної сили, давайте яка є п'ятою колоною сьогодні в Україні. Я раз вам нагадую, на відміну. Що за опозиційну платформу «За життя» проголосувало багато мільйонів українців. Будь ласка, і ви в ефірі. Не так багато. І коли ви я так вибачаю. Багато. Зараз не в ефірі телеглядачі. Ви українців в першу чергу зневажаєте. І якщо ви очолюєте якусь партію, будь ласка, працюйте на свій електорат, щоб ваша партія так ж прийшла до парламенту, і тоді ви зможете представляти інтереси українців. Саме головне, щоб вас почули люди. Я вибачаю, шановні гості. А коли я сьогодні підтримую і представляю інтереси свого виборця, то, будь ласка, не зневажайте мого виборця. Тому, будь ласка, не зневажайте мою конституцію і все. Я вашу конституцію да виконую. Ви сказали, і не, що, і не, ви сказали, що не треба. Заражає. Ви сказали, треба позаблоковий статус. Пане Юрію, конституція наша. Конституція наша, конституція України. Дня, якщо давайте не будемо про це казати. Дня, і вона практично переписується. І якщо я вам навіть принесла оцю концепцію, про що потрібно говорити, да? Тому що ми повністю нова влада повністю перекроює. Давайте почуємо пересічного громадянина, який якщо зараз хоче ще до нас дозвонитися. Да. Будь ласка, якщо ви в ефірі. Будь ласка. Не дочекалося. Народному депутату з групи «За майбутнє» Ярославу Дубневичу НАБУ вручило підозру. Сьогодні парламент зняв із нього недоторканність та дозволив арешт. Дубневича підозрюють в організації корупційних схем і привласненні 93 мільйонів гривень «Укрзалізниці». Депутат усі звинувачення відкидає. Називає їх політичним популізмом. Щоправда, валізу до ізолятору тимчасового тримання зібрав. Дві книжки, рушник, мило, зубну щітку, спортивний костюм та шапку. Каже, заставу у розмірі 93 мільйони гривень платити не збирається. Дубневич Ярослав Васильович, будучи народним депутатом України 7 та 8 скликань, обіймаючи посаду голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту, будучи обізнаним про фінансовий стан публічного акціонерного товариства «Українська залізниця», її потреби при проведенні державних закупівель, маючи повний контроль, я зверну увагу тут, шановних народних депутатів, над двома суб'єктами господарювання. Над тим суб'єктом, який виробляв стрілочні переходи, запчастини для залізниці, і над тим суб'єктом, який ці запчастини закупав, організував схему, за якою дві компанії, одна з яких підконтрольна народному депутатові, отримала незаконний дохід у розмірі 93 мільйони гривень. Подання насичене твердженнями та посиланнями нібито на докази, які їх підтверджує, але де в них я? Я не скоював того, в чому мене звинувачують. Пані Наталі, скажи, будь ласка, чи є це політичний популізм? О, я вибачаюся, пані Тетяна. Так. Скажіть, будь ласка, чи є це політичний популізм, або це все ж таки Зеленський виконує обіцянки і посадки все ж таки почнуться? Ну, якщо б вони почалися, мабуть, там є дуже багато інших фігурантів і дуже багато таких яскравих кримінальних справ, які розголошуються кожного дня, наголошуються на їх необхідності. А справа Ярослава Дубневича? Ну, цікаво. Але вони чомусь яскраво не розглядаються. Мабуть, Дубневич є тією особою сьогодні, тому що він є депутат, народний депутат, і це мало мати такий резонансну якусь подію. Я вам скажу, що я не так добре розуміюся у справі Дубневича.
Дубневича, тому що я його сьогодні ось намагалася переглядати під час голосування, да, під час виступів. І скажу, що що мене мною особисто керувало, коли я там голосувала, я утрималась, тому що я бачу висновок регламентного комітету. Що мене не сподобалось під час голосування в Верховній Раді? Тому що голова регламентного комітету спочатку вийшов і сказав, що регламентний комітет має зауваження і не підтримує. А потім, через там 10 хвилин, мабуть, відбулися якісь, ну, я так розумію, якісь зв'язки. Він вийшов і сказав, ви мене неправильно зрозуміли, ми голосували за інше. Але висновок, все одно він висновок. Я думаю, тут усі зі мною будуть згодні, тому що це документ. Так? І тому що пан Кармазин так розуміє, що якщо це документ, і ми його читаємо. І тут чітко зазначено, що комітет висловив низку зауважень, зазначених у мотивувальній частині висновку щодо достатності і обґрунтованості подання, законності одержання доказів, зазначених у поданні. Тобто комітет не підтримав. Для мене, знову ж таки, було дивно, що регламентний комітет і його члени, які вчора буквально проголосували за свій висновок, сьогодні мали іншу політичну, мабуть, думку. Як це, ну, як це сприймати? Але ж ми почули генерального прокурора, і він згоден з тим, щоб Ярослава Дубневича все ж таки позбавили депутатської недоторканності. Ну, звичайно, це ж було подання генерального прокурора, тому він погоджувався. Я не скажу ще раз, що якщо є вина Дубневича і, або будь-якої іншої особи, вона обов'язково повинна нести кримінальну відповідальність. Тут немає заперечень. Але стосовно недоторканності, вона вже, її вже не буде. Да? Там, з 1 січня вже її не буде. Мені сьогодні це нагадало більш шоу. Тому тобто що зараз можна комітет вирішує кожного тижня одне, по 10 депутатів голосує за інше. Ну, це що? Це якісь там кулуарні домовленості під час вже голосування відбувалось. Ми мали перерву, щось хтось обговорював. Тому я отрималась, тому що я не побачила ось цих матеріалів достатніх доказів. Якщо вони є, будь ласка, це справа Генеральної прокуратури, і вона повинна її розглядати чітко, обов'язково. І особа, яка має, вина якої буде доведена, має нести кримінальну відповідальність. Безперечно. Стосовно того, що відбувається в парламенті, мені це не подобається, і тому я утрималась. Дякую. Я хочу вам ще нагадати, що якщо ми згадаємо історію, тому що у нас ще і він дуже багато знає про це, що в нас за всю історію парламентаризму, якщо я не помиляюся, думаю, якщо я помиляюсь, мене обов'язково поправлять, то що за всю історію парламентаризму недоторканність знімали 17 разів. І лише 3 особи вина, провини яких була доведена. Інші або зникли, або не було суду, або ще щось. Тобто, пані Юлія, я думаю, що якщо з 1 січня 2020 року вже недоторканності не буде, то в принципі кожного тижня можна позбавляти недоторканності по 20 депутатів на тиждень. Не потрібно буде вже позбавляти. Ні, я просто кажу до 1 січня для того, щоб людям я так вважаю, що якщо не було інших справ, то це справа Дубневича. Я його не захищаю, я його, чесно кажучи, не знаю. І всю справу не знаю там досконало для того, щоб юридично і фахово там розкласти по полицям, що ось дякую, тут так, ось дякую, тут не так. Але те, що я побачила, це як мінімум порушувало процес. Зрозуміло. Пане Юрію, як ви вважаєте, наприклад, ну, якщо Ярослава Дубневича зараз притягують до кримінальної відповідальності. Ми ж знаємо, що, наприклад, «Укрзалізниця» – це акціонерне товариство, це державне підприємство, є керівник цього підприємства. Більш того, був і міністр транспорту, скажімо так. Ну, чому разом тоді генеральний прокурор? Не усіх, а ви скажімо так, прошу, всіх. Я дякую вам за питання. Я зразу по кільком позиціям відповім. Перше питання. Перша позиція. Може, хтось не знає, я 5 років працював над кримінальним кодексом. Я основний його автор. Я його і доповідав в Верховній Раді. Тому я хочу сказати, що я читав подання про притягнення, про дачу згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання і арешт. І
висновку комітету, який прийшов, регламентний комітет, був такий, що комітет повністю взяв, переписав, ну, ті, хто готували. В комітеті зараз готують працівники секретаріату. І ті, хто готували бумаги, вони підготували документи таким чином, що вони повністю вказали на двох чи на трьох сторінках повністю все, на що посилався сам Дубневич, як на своє виправдання. Правда, вони поставили лапки, все це зробили. Тим не менше, комітет вважав, що достатньо дати дозвіл на притягнення його до кримінальної відповідальності. Тобто, без арешту і без затримання. По ходу з'ясувалося, що стосується прізвища Дубневича. Зразу хочу сказати, ми називаємо його прізвище, але ми маємо пам'ятати про Конституцію. Конституція говорить про те, що є презумпція невинуватості. То ми можемо тільки говорити, що в його діях є ознаки, чи нема ознак злочинів. І яких злочинів є ознаки. Ми з вами бачили, як Гладковського затримували зовсім не за те, за що треба було затримувати. За 10 мільйонів. Зовсім затримували за те, що нібито... Значить, там жінка, дружина не розрахувалася за, він не відзвітував за майно, яке здавалося в оренду, а насправді там мільярдні обороти, збитки, за які так. Він мав бути притягнений до відповідальності тільки разом в групі, в організованій групі, з Петром Порошенком, з Валерією Гонтаревою і так далі. Оця, по якій зараз істерики горіла хата. У скількох людей що погоріло? Скільки людей померло через цю Гонтареву? Тому що 95 банків знищено і вчинено на 500, понад 500 мільярдів гривень збитків людям. Ну це ж людям вчинено збитків. Я знаю, що в одному з університетів от пропав 1 мільйон, вони не могли дати людям зараз відпускні навіть. А Гонтарева сидить в Лондоні і махає ручкою. І всі перед нею вибачаються, що там заспівали пісню «Горіла хата». Та в неї 5 хат. 5. А ми говоримо про ту, яку нікому не потрібно. Так от, що стосується того, що в «Укрзалізниці». Мені боляче від того, що я дуже добре, я товаришував з покійним Кирпою, міністром транспорту. Тоді не було «Прозоро» так званого. Тоді не було тих тендерів. Він замовляв те там». І казав, дай мені відсрочку, дай все. Він для держави робив. І залізниця вся засвітилася. Дійсно. Будувалися храми, відновлювалися вокзали. А зараз один із двох вокзалів, один із трьох вокзалів в Смілі працює. Станція Шевченка. Найбільша узлова станція. Один закритий, бо нема кому дивитися. Один знищений. Я говорю, Боже, якби покійний Кирпа піднявся, він би допустив... оцих Кравцових, оцих всіх рокерів, які залізницею керували. Так. І він би не допустив, в тому числі, щоб і фірми, оці, в тому числі сьогоднішнього фігуранта по справі, нинішнього ще депутата, щоб вони були і там, скажімо, були посередниками, продавали ці всі костелі і все це, що закуплено набагато. Я переконаний, що до залізниці треба братися. Я переконаний, що там треба починати з міністра транспорту, ви дуже праві. Там треба починати з того міністра транспорту. Я думаю, що скоро треба буде вже з цього міністра транспорту починати. Починаючи з того, що його не можна було призначати. Як ви призначили такого міністра транспорту? Ноль досвіду. Просто ноль. Побув десь радником. Міністр освіти 28 років. Побудив, ну, 28 років, 29 років, дівчина красива. Ну, тут таке, хоч естетичне якесь задоволення отримаєш від того. Тому, там же не тільки так. У нас же і на Міністерстві охорони здоров'я не фахівець. А міністр економіки і сільського господарства, аграрної політики у нас взагалі Тимофій Мілованов, який сказав, що він дебіл. Він сказав, що він дебіл, каже, я цього не заперечую, ви розумієте. Ну, по тим рішенням, які вони поприймали, по тим законам, які прийняли про виведення на велику приватизацію оборонних підприємств, про виведення і зараз планують порти віддати в концесію, саме так, краще. Це жах. По тому, що вони планують землею зробити, по заявкам Сороса,
Це, очевидно, він добре сам про себе сказав, я йому дякую, що він так себе визначив. Ну, я б його не призначив би навіть помічником. Ну, він не тільки я прослухав його три лекції, я взявся за голову. Мені соромно за тих, хто його випустив. Він вчився в політехі. Мені соромно за тих, хто його випустив, хто йому диплом підписав. Пане Юрію, давайте, будь ласка, тому, я хочу зараз... Тому, що стосується, дзвінок, що зараз, що стосується Дубневича. По Дубневичу там були ще інші епізоди, які стосувалися і газу, і всього іншого. І я думаю, що якщо НАБУ буде їх розглядати, то шансів у нього залишитись на свободі буде дуже мало. Хоча зараз я переконаний, що він вийде під заставу. Антикорупційний суд любий, він вийде під заставу, і все цим поки що завершиться. А утримуватись тут не треба було. Чому? Тому що скоро півтора місяця, і взагалі не буде, ніякої недоторканості. Тому хай суд приймає рішення. Ви ж зараз його реформуєте там з 200 до 100. Хоча я теж вважаю, що це не зовсім продумано. Це теж не зовсім продумано. Ну, але, ви розумієте, як сказати шоу і зразу пов'язати Зеленського. От я хочу тут захистити його. Ну, мені його жалко. Він молодий ще президент, щось хоче зробити. А його всі зараз б'ють. Ви ж самі кажете, що набрали кого. Вибачте, його ніхто не б'є, окрім його власної фракції. Я не думаю. Ну так, його фракція там, так. Один Яременко сьогодні вдарив вже так, що далі вже нікуди. Я з багатьма вашими висловами насправді згодна. Вибачайте, а давайте послухаємо, якщо ще на телефонному дзвіночку. Ви в ефірі, якщо ви ще зачекали. Дочекалися. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що ви дочекалися. Бачите, у нас дуже така емоційна розмова. Задавайте питання. Да, дякую ще раз вам. У мене питання до Юрія Кармазіна. Пана Кармазіна я знаю давним-давно і дуже його поважаю. Це патріарх української політики і парламентаризму. Задавайте, будь ласка, питання. То у нас 20 хвилин, а ми ще також хочемо поспілкуватися з паном Кармазіним. Перше питання щодо трагедії 2 травня в Одесі. Так званої трагедії. Я вважаю, що це не трагедія, це просто перемога над сепаратизмом. Щоб не сталося такої трагедії, то Одеса вже була би ще однією республікою Одеською, народною, так званою. Я думаю, я вибачаюся, але ж все ж таки загинули люди. Ви задайте питання, тобто, ну, це ваше особливо, як ви вважаєте. Ми хочемо почути питання до пана Кармазі. Загинули і продовжують гинути на Донбасі тепер. А друге питання щодо продажу землі. Що думає пан Кармазі щодо продажу? Я особисто вважаю, моя думка така, що земля – це є товар. Як всякий товар, вона повинна і куплятися, і продаватися. Зараз вам пан Кармазін скаже, що в Конституції України прописано, записано. Дякую. Ще раз дзвоніть нам. Що написано в Конституції України? Скажіть, будь ласка. Я земля, дякую. Кому належить земля? На жаль. І чи є там товар, так прописано? Наш громадянин дозвонювач не представився. Я дякую йому за мою оцінку. Але я хочу навести вам не 13 статтю Конституції, де написано, що земля, надра і все інше є власністю всього українського народу. Так. Добавляю, всього. Це не значить парламенту. А я хочу навести 14. Земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави. І ось тут треба розділити. Мої 2 гектари, які мені належать, ОСГ. Мають належати. Особливо сільське господарство. У мене немає їх. Ну, теоретично, маю право. І ви маєте право, Ну, ми їх не отримали. Сьогодні нам кажуть, прийшов Мілованов. Прийшов ще з кадрами, ми продамо вашу землю. які вчилися і весь час їздили там. Вони тут і податків не платили навіть. І кажуть, а ми прийшли тут агенція з продажу. Та ми не замовляли агенцію з продажу.
Ми замовляли уряд України. Уряд – це від слова «урядувати», «впорядковувати». У вас є 3000 підприємств? Поставте туди нормальних керівників, щоб вони не беззбитково керували. Спробіть хоча б спробу, дайте їм 100 днів, як ви собі даєте. А потім думайте, а що неефективно і де треба продавати. Точно так з землею. Роздали паї. Ці паї є 3, 4, 5 гектарів на пай. Роздали. Оцю власність люди можуть продавати, обмінювати, успадковувати. Все. Загальнонародну землю не мають права. Раз і друге. Давайте подивимося. Навіть вони ж хочуть у нас з вами вкрасти. Буде. Вони у мене, у вас, у моїх діточок, у онуків, у всіх хочуть вкрасти, правда? Ну, так. Правда. Таким чином. А хто їм давав на це право? Хто давав право? Наче ми в Конституції обрали, написано, що ні. Ще власністю всього українського народу. Внесіть зміни в Конституцію, і вас зразу винесуть перед ногами. Вони таки намагаються. Перед ногами. Внесіть дякую, зміни дякую. В Конституцію. Вони таки намагаються. І потім, і далі. Ще є один дзвіночок. Я хочу вам сказати, що я маю ще безпосереднє відношення до землі. Тому що я президент асоціації за чисте землеробство і безпечне довкілля. Я перший пропонував заборонити вирізку лісу і так далі. І кодекс лісовий, і що? Потім, правда, дехто вкрав ідеї. Ну, у нас є люди, які крадуть, ліс, тільки свої списки, свої підписи ставлять, да, будь під законопроектом. Будь ласка, давайте почуємо ще дзвінок, прийшов нашого телеглядача. І тому я стверджую, що нам не можна зараз виходити на продаж землі тому варіанті, в якому запропонували. Долі свої паї можуть люди реалізовувати, нема проблем. Іноземцям зась купувати, щоб ми не повторили долю Латвії, не можна цього робити, чи долю Болгарії, щоб ми не повторили. І ми маємо чітко розуміти, що ми хочемо, як ми хочемо заставити наших півторію аграріїв українських, які нас годують. 40% ВВП держави сьогодні дає аграрна промисловість. Ви можете собі уявити чи ні? Отак проставили хлопчика, да, Мілованова, який каже про себе, що я дебіл. І він сьогодні зразу, у нього 40% зразу, так, у нього під крилом, да? Він керує ним. І ще Міністерство економіки, він визначає напрямки розвитку держави. Пане Юрію, у нас є інформація з приводу землі зараз в цьому ефірі. Того продажу землі сільськогосподарського призначення. Але я за те, щоб ми спочатку зробили її інвентаризацію. Скажіть, будь ласка, хтось зробив інвентаризацію? У кого вона? Де вона? Давайте ми до цієї теми, ми сьогодні зараз повернемось. Зараз хочу вислухати все ж таки телеглядача. У нас вже консенсус випрацьовується. Я дуже радий. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а то у нас дуже такі запеклі бої. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий. Ми чуємо вас. Стосовно питання землі, в мене до вас є дуже таке питання, конкретне. Хто проводить пропаганду реалізації продажі землі? Перше. Друге питання. Чому немає роз'яснення населенню, які ризики на місцевому рівні, які ризики можуть бути при тому, що люди почнуть продавати землю? Зрозуміло. Давайте я, перш ніж наші гості відповідають на ваші запитання. Україна втратила половину земель за роки незалежності. Про це заявив міністр економіки Тимофій Милованов. За результатами інвентаризації у 1990 році в державній власності був 1 300 000 гектарів землі. Зараз сподіваються нарахувати хоча б 700 тисяч гектарів. Міністр каже, коли обрахують все, повідомлять точну цифру. Але вже зараз, можна сказати, за останні 30 років половину земель за різними схемами, по суті, вкрали.
Ось що сказав міністр Мілованов. Давайте ми надамо цьому питанню, Тетяні. Якщо вкрали слово. Землю за роки незалежності, так вважає пан Мілованов, то хай розслідують ці справи, коли вкрали і повертають. А де він був? Де його була громадянська позиція? Повертають цю землю до українського народу. Стосовно ринку продажу землі, ми чітко бачимо, що влада сьогодні намагається під будь-якими гаслами довести людям, що це потрібно, і навіть іноді не доводячи, що це потрібно, так регуляторно ввести ринок землі. Звичайно, ми особисто проти, тому що, по-перше, необхідно провести повну інвентаризацію, дорозпаювати ті ділянки, які ще не розпайовані. Щоб ми з вами отримали також щоб саме ми з вами також отримали землю так. І могли з нею скористуватись. Так, і розпоряджатись, і продавати, якщо нам це буде потрібно. По-друге, давайте спитаємо все ж таки в тих людей, які сьогодні користуються і годуються за рахунок цієї землі. Ми тільки-тільки почали відбудовувати маленькі фермерства, так, і вони тільки починають працювати. Вони працюють все з життя і кожного дня вкладають для того, щоб прокормити своїх дітей і свою сім'ю. Якщо завтра якийсь великий, я розумію, що інвестиції – це добре. Глядач запитав вас, якщо чому не роз'яснять народу і хто, скажімо так, пропагандує? Ми усіляко вважаємо роз'яснити людям, що це неможливо сьогодні. Але, звичайно, провладна фракція має більшість в парламенті і питання ринку землі намагаються внести в парламент, ну, мабуть, кожного дня. Обманом. Під комітети проводяться зранку, нікого не повідомляють. Це так не можна робити, коли особисто в тебе є вся влада в країні. Ну, вони ж хочуть турборежим, оці ролики, коли я бачу ці ролики, які розповсюджує там фракція «Слуга», ну, або провладна фракція, стосовно того, що я там хочу продати землю, щоб надати своєму внуку гроші на навчання. Вибачте, ну, для мене це таке знущання, тому що я б хотіла, щоб цей внук також користався цією землею. І хай щоб життя ми щось заробляє. Залишили. Це єдине національне багатство, яке не збільшиться. Земля – це те багатство, яке не змінюється в країні. Так? Воно не збільшиться, не виросте. Це все, що ми маємо проінвентаризувати. Погіршується. Згодна з вами. Але наші селяни сьогодні намагаються все робити для того, щоб обробляти. Я згодна з тим, що є дуже багато земель, які не обробляються. І це питання потрібно вирішувати. І саме це приведе до якогось економічного зросту. Якщо ми проведемо сьогодні якісь іноземні компанії і, мабуть, навіть будемо мати там певний зріст на рік, то ми просто, влада вб'є оцих маленьких фермерів, і вони не зможуть конкурувати. То про що, про яку якість населення ми можемо говорити по тому. Вони просто змушені будуть стати рабами. Змушені будуть стати рабами продати свою землю. Є дуже багато варіантів, якщо людина хоче там продати, вона має цю землю і дійсно хоче продати, чому б там не запропонувати, наприклад, там якийсь аграрний банк, да, який там, ну, може прийняти цю землю, але за гідною ціною. Влада намагається сказати, що там буде якийсь відсоток, де в одній громаді не буде можливості у певного підприємства мати більше, ніж який відсоток. Ну, ми ж з вами розуміємо. Ну, це певне підприємство поділиться на три підприємства, і так чи інакше з'являться монополісти нашої землі. Ми не можемо цього дозволити, не обговоривши це питання з українським народом. Ну, це останнє. Це, якщо ми заберемо землю, я погоджуюсь з тими тезами. Я хотів би додати кілька тез в відповідь на нашому дозвонювачу. Він поставив два питання. Хто проводить пропаганду і які ризики можуть бути? Перше. Ризики вже є. От прийшли хлопчики, от прийшов, я конкретно кажу, Мілованов, і звертаюсь до пана Зеленського. Пане президент, Володимир Олександрович, приберіть цього пустозвона. Просто прибери, чим раніше. Спаси авторитет команди ЗЕ. Спаси просто. Тому що не буде
приберіть зараз цього, що проституточками цікавиться. Приберіть, не треба нам такий на зовнішній політиці. І в парламенті вам нічого він не додасть. І я сьогодні почув його виступ після обіду. Замість того, щоб вибачитись перед українським народом, перед виборцями, перед всіми, що ти в робочий час. Тут голова приїхав, керівник НАТО, а ти займаєшся дівчаток під щукою собі. Йолки-палки, оце завантажений роботою. Ну, серйозний турборежим. Тому, дивіться, а вже шкода, яка сталася. Я хочу, щоб ви порахували. Я по пальцям кажу, яка вже шкода є. Тільки розмови от ідуть поки. Продамо, продамо, продамо. Перестали люди сіяти. Фермери. Чому перестали, запитую? Кажуть, а ми не впевнені. Що буде а завтра? У нас є, звичайно, що буде з договорами. Ми не впевнені. Все, стоять чорні поля. Раз. Друге. Вперше, за останні роки, темпи вирізання крупної рогатої худоби стали просто дикими. Просто дикими. Вирізали з початку року там уже понад 10%. Їх і так у нас менше мільйона залишилось голів. Було 49 мільйонів з половиною. Зараз мільйон залишилось крупного рогатого худоби. Їх вирізають страшенними темпами, бо не впевнені, що буде завтра. Ось ціна вашої болтовні. Ось ціна вашого Сороса. Не подавиться він. Його угорці вигнали. Угорці сказали, хоча він же з Угорщини. Угорці сказали, ні, ти нам не потрібен, ти міжнародний спекулянт, пан Сорос. Далі дивіться. Далі абсолютно правильна річ. Хочуть продавати, будь ласка. Ну, порівнювати це з власним автомобілем не можна, землю. Це Мілованов порівнює. Каже, у вас є автомобіль, вам не дають його продати. Та продавай, будь ласка. Тобто, але ми говоримо, що держава, Україна, має бути назавжди ще й соціальною державою, як записано в Конституції. Поки ж не змінили статтю першу Конституції, що вона є соціальна держава. А це значить, що дитячі садки, школи, ФАПи, лікарні ніхто не дасть вам скорочувати, як робила це представник того бізнесу, пані Уляна Супрун. Мадам Смерть. Вона, я приїжджаю, вона йде, я їй кричу, мадам Смерть, зупинись, а вона мені ручкою маше. Я б їй помахав і ще помашу, коли вона буде в клітці. Я переконаний, що на неї дадуть дозвіл на затримання і на арешт. Там не треба парламенту голосувати. Там не треба дозволу, так. Да, і так дадуть. І ось тому сьогодні дуже малі сили, хто дійсно роз'ясняє наслідки того, що відбувається. Хто зацікавлений? Крупні компанії. Ті крупні компанії сьогодні почали виводити кошти за кордон. І подивіться, як хитро написали зміни до закону. Перший – кабміновський варіант, а другий варіант – від групи депутатів. Не хочу навіть фракцію пачкати, не хочу. Просто від групи депутатів, так скажу, який вони хотіли просунути. Де вони написали, що якщо холдинг, який іноземний, має тут 3 роки останніх, чому 3, чому не 5, чому не 10, чому не 20? Ну, за весь час незалежності взяли би. Ні, 3 останніх роки. Хтось у них вписується під ці якісь крупні ці компанії транснаціональні. Якщо він може викупити ту землю, яку він орендує. Нормально собі, да? Це вони сьогодні. А як, давайте подумаємо, у нас скільки учасників АТО і тих, хто зараз в ООС? У нас їх уже в районі 400 тисяч. 400 тисяч. Кожному треба дати по 2 гектара зараз, зобов'язані дати. Це вимога закону. Відміряйте їх, але треба все проінвентаризувати, звідки і що і зробити. Прибрати тіньовий обіг, припинити те, що зараз відбувається, що Київська область, он вся навколо Києва забудована. Тому що поміняли призначення. Хто дав право міняти призначення сільськогосподарської землі, яка не відновлюється, тільки з одною метою, щоб там будувати будинки. Те саме робить і Кличко в місті Києві. По Кличку треба давно закінчувати провадження і теж приймати рішення про взяття під варту за ту продаж землі, яка відбувається. І те, що сьогодні відбувається, що почали знаходити спільну мову дехто з командою Кличко і доріжку протоптали в офіс президента, це не є добре.
абсолютно не є добре. Ні, тому я думаю, що у нас з вами погляди тут не розійшлись. Головне, щоб у нас з вами не розходились погляди з українським народом. А 73% сьогодні громадян України говорять категорично проти продажу землі іноземцям. Брали б вони в оренду, не брали. Категорично проти. І це так має бути. Ця цифра і проголосувала за президента країни. І я думаю, що якщо б під час передвиборчої кампанії, особливо парламентської, наші парламентарі, які обрані там по одномандатних округах, розказували своїм громадянам, що вони будуть намагатися відкрити ринок землі, відкрито розказувати, так, і пояснювати, то, мабуть, цей відсоток був би значно нижче. Створити ринок землі потрібно, але тої землі. У зв'язку з тим, що ми мали передвиборчу кампанію, котра не надавала жодних обіцянок, і один з народних депутатів нещодавно є відео, де він казав, то я нічого не обіцяв, взагалі нічого, вибачте, я фермер, але я нікому нічого не обіцяв. Ні, ну той депутат, то взагалі стерильний, вибачте мені за визначення. Він фермер. Він не дебіл, він стерильний. Він сказав, що він займався сільським господарством, і він фаховий у цій справі, але він нічого не обіцяв. Та якщо вони йшли до парламенту і обіцяли це, мабуть, цей відсоток був би трошки менший. Ми даємо з вами зараз величезну таку естафету, вручаємо Зеленському Володимиру Олександровичу. Чому? Тому що він же не сказав своє слово, а він має взяти в руки Конституцію і сказати, я гарант Конституції України, я не дам продавати землю іноземцям, яка є сьогодні в загальнодержавній, в загальнонародній. Але ж ви розумієте, що з його відомо це все... Я думаю, що він так і зробить. Скажете, ну, запишіть знову і цю позицію. Добре. По комісії вже записали, так. Запишіть і це. Я думаю, що так воно і буде. Я все ж таки скажу вам, що оскільки цей законопроект намагаються так часто провести в парламент, під час яких шоу, там, поліграфів, якихось скандалів, мені здається, що вони, мабуть, спровоковуються спеціально для того, щоб протиснути саме цей законопроект. І не вважаю, що пан президент не знає про це, і не знає про цей законопроект, і скажу вам, що кожного дня намагаються внести зміни до Конституції, причому дуже кардинальні зміни, там, взагалі дуже кардинальні. І, звичайно, це партія влади. І, мабуть, якщо вони не почнуть думати про своїх виборців, то вони це зроблять. І якщо буде цей ринок землі, він буде таким дуже показовим для українського народу. Шановні гості, у нас 30 секунд вже кінець ефіру. Я дуже радий, що наприкінці програми ви знайшли точки зору, щоб вам не було сумно. Я хочу вам дещо підсказати, і можливо українському парламенту. Подивіться, будь ласка, що у вас відбувається з бюджетом. Бюджет, який сьогодні проголосований був, бюджет повністю скопійований з старої влади, повністю, абсолютно. І те, що сьогодні вижили під кінець дня за поправку 7, 10, 3,6 мільярда для киян, для Києва, це жалкі копійки, які повертають вкрадені у них, у Києва. Тому бюджет просто треба переробляти. А для того, щоб переробляти, його має переробляти інший міністр фінансів. Цей міністр фінансів, який був при тому в уряді, не може нічого зробити, бо він був зовсім в інших схемах. Шановні друзі, шановні гості, який розроблений минулою владою. Ми вас знову запросимо в гості. До речі, мені з вами сподобалось. Насправді, у мене є програма «Люди і влада» з Іваном Міглазовим, там окремі такі теми, і я вас запрошую. Чудово. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм-аналітика» і я, і ведучий Іван Міглазов. До зустрічі. З Богом.